Підприємство району – Пирятинський делікатес, Малзгруп, Пирятиндрев, Оріон, Держлісгосп збільшили обсяги промислового виробництва. Фатальним 2015 рік став для таких підприємств комбінат хлібопродуктів, комбікормовий завод та Пирятин агроконсерв. А згадати добрим словом пропоную паросток надії місцевого машинобудування підприємства «Агротехніка». Вперше в Україні і саме в Пирятині підприємство «Агротехніка» розробило і виготовило силосний коток. Правильність вибраного шляху підтвердили випробовування в Галузевому науково-дослідному інституті механізації тваринництва. Сьогодні підприємство продовжує виготовлення наступної партії силосних котків серед замовників і пирятинські аграрії. Нами було прийнято рішення розробити таку машину, яка дійсно підвищила б якість, швидкість заготівлі кормів і якість кормів, які потім дадуть більшу продуктивність наших тварин. Нами був розроблений силосний коток для ущільнення силосних мас, який використовується в процесі заготовки кормів в силосній ямі. Його задача состоїть в тому, що він за один проход трактора ущільнює масу на ширину до 3 метрів. Якщо раніше потрібно було кататися трактором туди-сюди, щоб ці 3 метри 3 рази проходити вперед-назад, то тут можна за один прохід. Це, по-перше, є економія паливомасильних матеріалів, по-друге, це економія часу, тобто збільшення швидкості заготовки кормів. А це як зараз актуально, тому що підприємства вже купили потужні техніки, комбайни, вони вже можуть накосити, намолотити. І оце питання трамбування в силосній ямі, воно є зараз актуальним. Силосний коток проходить весь цикл виробництва на Пирятинському підприємстві, починаючи від плазмового розкрою до збирання, технічного контролю і відвантаження. Власне, це чисто пирятинський зразок машинобудування. Підприємство місцеве, розробник конструкції місцевий, і саме пирятинці працюють на підприємстві. Такий позитив відзначив перший заступник голови районної державної адміністрації Владислав Гуленко. Дане підприємство є одним з найбільших реалізаторів техніки для тваринництва в Полтавській області, не тільки в Пирятинському районі. Ми їм бажаємо подальшого процвітання, розвитку, і щоб дані позитивні приклади були тільки початком їхнього виробництва на території Пирятинського району.